Вітаю усіх. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову спеціалізацію для культурологів – кіберкультура. Ця спеціалізація народилася в Національному університеті Острозька академія на кафедрі культурології та філософії і пов'язана із тим, що ми проаналізували тенденції сучасності і намагаємося створити нову професію для культурологів, яка, на наш погляд, є професією майбутнього. Отже, ми проаналізували і помітили, що сучасний світ, він є надзвичайно динамічний. Зокрема, ми бачимо дуже інтенсивний розвиток інформаційних технологій. Ми бачимо також те, що сьогодні дуже потрібно бути кросфункціональним. Величезна мобільність в світі сьогодні теж спостерігається. І крім того всього, одна із тенденцій сучасності – це відсутність постійного місця праці. Тому сучасний світ потребує універсальних здібностей. Такі універсальні здібності може дати культурологія. І крім того всього, щоб доповнити це і осучаснити культурологію, ми пропонуємо сучасну спеціалізацію – це кіберкультура. Що таке кіберкультура? Кіберкультура – це новий етап формування культурології як окремої дисципліни. Це новий напрямок також дослідження культури. І спирається вона на такі моменти. Отже, перший момент – це інформаціоналізм як нова парадигма сучасності. Нова соціальна парадигма сучасності. Йдеться про те, що інформаційні технології сьогодні дедалі більше впливають на всі аспекти нашого життя, на суспільні процеси, на політику, і дуже виразно це також проглядається в культурі. По-друге, це антропологія віртуальності. Можливо, дещо складно звучить це слово, але йдеться про те, що сучасна людина, вона набуває нових ідентичностей, і ці нові ідентичності, вони часто формуються за допомогою інформаційних технологій. Ми часто презентуємо себе в соціальних мережах, в месенджерах, спілкуємося дуже часто із невідомими людьми для нас, знайомимося з цими людьми виключно через інтернет. Відтак, наше буття в світі сьогодні дуже часто опосередковується буттям віртуального. І ще один момент, який також характеризує кіберкультуру, чи появу кіберкультури – це культура 2.0. За аналогією до розвитку інтернету, можливо, ви знаєте про те, що відбулася своєрідна трансформація у 2000-х роках, те, що з веб 1.0 ми перейшли до веб 2.0, сьогодні вже говорять про веб 3.0, і йдеться про те, що людина дедалі активніше починає діяти в мережі. Вона сама починає ставати творцем смислів і змістів віртуальності. Відтак, уже не лише програмісти, які програмують, наприклад, роблять програми чи створюють інтернет-сайти, але зміст в інтернеті може поширювати будь-хто з нас. І от як це робити правильно, як це робити обґрунтовано і з культурологічної точки зору, це нам допомагає робити саме наша спеціалізація кіберкультура. Взагалі, поява кіберкультури, вона пов'язана також із цілою низкою факторів, які вже притаманні для культурології. Наприклад, це ціла низка те, що можна назвати м'якими навичками культуролога, або, ну, є таке англійське слово «soft skills». Отже, що це за навички? По-перше, це вміння культуролога творити комунікації. Сьогодні важко уявити собі день без того, що ми не залучені до комунікації, чи це соціальні комунікації, чи це якісь особистісні комунікації, чи це комунікація через віртуальну мережу. І культура тісно пов'язана із механізмом комунікації. Можна сказати навіть, що вона заточена на те, щоб творити найефективніші комунікації. І тому можливість творити комунікації чи творення комунікації – це одна із навичок, яка вже від початку притаманна для культурологів. По-друге, це вміння творити дискурси. Тобто ми формуємо різного роду напрямки обговорення тих чи інших проблем. Наступне – це вміння творити реальності. Оскільки культуролог досліджує культурні світи, він може ці культурні світи проєктувати. І останнє – це вміння творити механізми управління та організації. Отже, ще один з аспектів культурології – це механізми управління. Знову ж таки, на основі досвіду попередніх культур, на основі досвіду культур з різних регіонів світу, з різних історичних епох культурологи вчаться, як можна управляти смислами,
знаннями, комунікаціями. Відповідно, на основі цього і з'являється ідея того, що якщо це осучаснити і скомпонувати із інформаціоналізмом, ми і можемо створити кіберкультуру як окрему спеціалізацію для культурологів. Що, власне, передбачає кіберкультурологія? По-перше, це вивчення феномену кіберкультури від фантастичних проєктів до сучасних соціальних мереж. Друге – це дослідження нових медіа і вміння працювати з новими медіа. Знову ж таки, ми будемо звертатися від перших форм нових медіа, тобто від тих, які пов'язані із появою інтернету, і до сучасних цифрових комунікацій. Наступне – це надзвичайно популярна можливість, яку дає сучасний інтернет – це онлайн-освіта і масові відкриті онлайн-курси. Як створити онлайн-курс? Як управляти онлайн-курсом? Як робити його популярним? Це також один із напрямків, що вивчають і що досліджують культурологи, які займаються спеціалізацією кіберкультура. Крім того всього, ми хочемо додати і дуже практичних навичок, а саме це основи інформаційної безпеки, це також вміння аналізувати зразки цифрового мистецтва, тобто ми також закладаємо можливість вивчення якихось елементів естетики віртуального простору. Далі відеогра і симуляції реальності. І крім того всього, кіберкультуролог, він може бути спеціалістом в піар-технологіях, оскільки дуже добре орієнтується в сучасних комунікаціях. Він може бути координатором проєктів онлайн-навчання, оскільки буде дуже добре знати, як створювати онлайн-курси, як їх популяризувати і як ними займатися. Він може бути експертом з розробки та впровадження комунікаційних стратегій в онлайн-середовище. Це також, ми передбачаємо, що це також буде аналітик в сфері кіберідеології та інформаційних кодів культури. І, що важливо теж, це фахівець в галузі відеоблогінгу, творення інтернет-контенту, людина, яка може ефективно створити популярний відеоблог, ним управляти і свої ідеї за допомогою інтернету поширювати. В цілому можемо ствердити, що кіберкультурологія – це один із дуже сучасних напрямків культурології, який дозволяє, з одного боку, здобути надзвичайно актуальну професію, професію майбутнього, яка не зникне через 20 років, а лише набуде ще більшої популярності. А по-друге, дізнатися багато цікавого про той світ, в якому ми живемо. Світ інформаційних технологій, з якими маємо ми справу кожного дня.